одного з семи природних чудес України – гранітно-степове Побужжя – Буський Гард планують остаточно затопити через добудову Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. Цього разу на захист історичної місцини стали миколаївські козаки. На річці Південний Буг у районі міста Южноукраїнськ зберігся останній історичний ландшафт доби українського козацтва – центр Бугу Гардівської паланки війська Запорозького. Зараз йому загрожує остаточне та безповоротне затоплення через планове підняття рівня Олександрівського водосховища більше як на 20 метрів. Позаду нас острів Гард. Це наша козацька святиня, до якого ми кожного року приїжджаємо. Але зараз постало питання про те, щоб підняти рівень річки Буг. І це приведе до того, що наша святиня, наша козацька історія просто піде під воду. Так, як вже зроблено з усіма козацькими січами до цього. Територія є пам'яткою культури національного значення та частиною регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове Побужжя». На місці центру Богогардівської паланки війська Запорозького у 80-х роках минулого століття почали розбудовувати Южноукраїнський енергетичний комплекс, для забезпечення потреб якого уже тоді було затоплено частину цього унікального історичного ландшафту. Тому ми сюди приїжджаємо кожного року, приїжджали до цього, приїхали зараз і будемо приїжджати надалі, щоб просто віддати шану нашим предкам-козакам, які були першими охоронцями рубежів нашої держави, були першими воїнами-захисниками, які навчили нас, передали нам ті знання, ту вправність, все те, чим ми зараз живемо, сучасні козаки. Головна причина затоплення – добудувати ще один агрегат на Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції, що є частиною Южноукраїнського енергокомплексу. Ми проти того, щоб через начебто здешевлення електроенергії, начебто якусь економічну потребу знищити нашу історію, знищити наші козацькі святи. Скидання вод в Олександрівське водосховище вже призвело до хімічного та теплового забруднення річки. В Південному Бузі зникають риби, які охороняються Червоною книгою. Фіолета Рутюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.